Ну, я би хотів би всіх матусь, матерів привітати з цим чудовим днем, Днем Матері. Це ті люди, які за нас переживають, чекають найбільше, я би сказав би. Адже найрідніше, я рахую, що це є мама. Сім'ї я хотів би, перш за все, побажати це здоров'я міцного, терпіння, наснаги, ну і миру. Миру, обов'язково миру. Мати України, я хочу вам передати велике дякую. Перш за все, якби не ви, не було б нас. І дуже велике вам дякую за нашу підтримку. І всього вам найкращого. Слава Україні! На плечах ваших дітей, на плечах ваших рідних сьогодні тримається наша незалежність, сьогодні тримається наша держава. От, і все буде добре, ми її однозначно витримаємо, але для цього потрібно терпіння і потрібна витримка. Тому в першу чергу я хочу побажати терпіння і витримки. Я хочу в цей день подякувати всім матерям, які зараз не сплять ночами, які переживають за всіх нас. То саме головне, борони Боже, наших жінок, наших матерів, наших сестер, жінок. І хай воно буде скоріше закінчиться нашою перемогою. А їм вірити, чекати і надіятись. Як кажуть, думка вона матеріальна. Думаємо про гарне, і воно обов'язково збудеться. Тому дякуємо вам, що ви завітали, і вас теж зі святом. Мене є донечка, мене можна привітати. Дякую. Да.